Мабуть, потрібні інші методи. Упізнаєте? Кварталівець Євген Кошовий озвучив Бухастого в сімейному фільмі «Кролик Петрик» та ще й заспівав. На прем'єрі стрічки гумористу не вдалося уникнути асоціацій із колишнім прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Сімейний вікенд. Пригодницький фільм «Кролик Петрик» зібрав знаменитих батьків і дітей. Прислухаємось, чиїми голосами говорять тварини. У фільмі «Кролик Петрик» ти озвучив головну роль, роль головного короля. Це була класика, коли він так бум-бум-бум-бум-бум. Ти ж розумієш, що в нашій країні з кроликами одна єдина міцна асоціація. Ну, наверное, да. Ну, нічого, слушайте, Арсеній Петрович заработал денег, уехал, все хорошо. Це не перша роль дубляжу, але перша велика головна роль. Чекай, це ж ти ледь не з'їв мене. Ану, зуби вишкіри зробив також. Я знав це. З якими труднощами стикався? Вимови, можливо, брав уроки, як вимовляти те чи інше слово. Я згадав такі слова, як асиміляція. Це коли там дві букви, щось там вони роблять, там щось вони то лі спарюються якось, що я в одну їх промовляю тільки так довго якось. І ще на фінальних титрах і в кінці мультика буде пісня, яку я співав. Оце було для мене шоком, я вам так скажу. Нелегко буває тут, по різному дні пливуть, та життя – це нерівна путь, на ній щодня сюрпризи ждуть. Євген Кошовий перетворився ще й на естрадного виконавця. Можливо, вже піти у сольне плавання, кар'єра, сольники, тури Україною. Ні, не хочу, я без пацанів нічого не хочу. Квартал сильний, поки ми разом, так що квартал форева мощ сіла. Це ти кролик? Я. Кролик. Рижий. Тебе вже знають глядачі, тому що ти брала участь не в одному телевізійному шоу, це і «Голос діти», і «Розсміши коміка». Чи тобі ще не пропонували дублювати мультфільми? Ні. Ну, я думаю, що скоро все почнеться. Поки вона не закінчить добре четвертий клас і не перейде в старшу школу з гарними оцінками, ніякого дубляжу. Ніякої відпустки, нічого не буде. Я так розумію, що є питання щодо школи. Угу, їх дуже багато. Я кажу, що не треба такого бути, треба вчитися. Як ти будеш гроші рахувати, якщо тобі гонорар дадуть, а ти не знаєш, як його порахувати? Правильно? Правильно. Не бути, я не знаю, як деякі там російські моделі, які там, ну, взагалі дуб-дубом же ж. Зараз на кого натякаєш? Кузову говорю, що дуб-дубом воно ще і співає, знаєте, ото. Боже мій, іди сюди. А які в Серафім улюблені герої? Доводилося татові перевдягатися в цих улюблених героїв, аби розважити найменшу доньку? На даний момент в нас улюблений герой – це диво-жінка, чудо-женщина. Wonder Woman. Wonder Woman, yeah. Вона каже, привезіть мені плащ Супермена і костюм Wonder Woman. Ну, щоб ти розуміла, Катя, ми в цьому плащі і в маскі Wonder Woman ми ходили по супермаркетах, ми ходили в дитячий садок, так. У нас плащ був поверх цього, поверх дубльонки. Вона виходила з машини і отак зразу ставала. І все, вона летіла назустріч цим пригодам. Зараз ти на порозі ювілею. 35 тобі виповнюється цього року. Буде якесь велике святкування з цього приводу? Буде велике свято на сцені Ліги сміху в цей день. 7 квітня, як завжди, зустрічаємо день народження на роботі. А потім, можливо, після? Потім Великдень. Ловили кролика за хвіст. На кінопрем'єрі шоумен Володимир Зеленський, стронгмен Василь Вирасюк та Віагра Анастасія Кожевнікова.
Настю, не дивно тебе зустріти на сімейному фільмі про кроликів, тому що в тебе свій є домашній улюбленець, і це кролик. Я з дитинства люблю гризунов. У мене були в дитинстві криси, да. І будучи вже більш взрослим чоловіком, подумала, зведу собі кролика. Припустили організатори, що їдять кролі. Тут і капуста, і морква, все. А що насправді їдять кролі домашні? Ну, я скажу, що, от, наприклад, капуста, яка білокочанна, от від неї кролик може умереть. Увы. Да, это запрещено. Ему только дается пекинская капуста. Он, конечно, съест, он будет очень рад, но у него очень маленькие желудочки. Он у нас такой избалованный. Мы как-то купили ему дорогой корм на день рождения. То ли какая-то, извините, наркота там подсыпается. Он после не ест любой другой корм. Только этот, и все. Стало відомо, що ти вже 2 роки як заручена. Учасниця гурту Viagra має своє приватне життя. Це можливо? Да, это возможно. 4 года мы уже вместе, и 4 года я в группе Viagra. На початку всі 3 дівчат розповідали про те, що ми вільні, відкриті до нових стосунків, кохайте нас, приходьте на наші концерти. Зараз вже Костянтин Меладзе, продюсер, дозволив про це говорити офіційно? Ну, знаєте, ми не говорили з ним об этом, но я почувствовала, що да. Якщо вже були заручені, то не за горами весілля. Коли? Чесно? Ну, чесно признаюсь, дати ні. Поки ми не определились. Ми строїли дом, всі деньги ушли туди. Ми посчитали нужним первоначально построїти наш гніздо. Чи він поставив якісь обмеження, що коли ви станете чоловіком і дружиною, приміром, твоїх гастролей має стати менше? Наше знайомство произошло, когда я была в 9 классе, он был в 11-м. Я выступала, и в момент выступления он меня заметил, поэтому наши отношения уже строились с тем, что я пою. Ну, конечно же, как любому нормальному мужчине, концепция группы Viagra не нравится. Поэтому что? Поэтому... Зараз продюсери гурту Viagra мають напружитися і зрозуміти, що твоя участь у Viagra під загрозою. Все, ми терпимо. Вот, но, конечно же, в будущем я бы хотела бы заняться сольной карьерой. И очень сильно, потому что я бы хотела идти дальше, реализовывать себя. И мой молодой человек всячески меня поддерживает, очень сильно меня поддерживает. Олю, вітаю з прем'єрою мультфільму «Кролик Петрик», в якому ти озвучила одну з ролей, це роль пташки. У, вийшла ти, зумієш ти, на життєвій висоті себе знайти. І вірю я, і мене що там? Мене збило, так? І вірю я! Була. Чи відточується майстерність на своєму синові? Тому що він вже повноцінний глядач мультфільмів, він вже знає, де може сказати вірю чи не вірю. А то я не знаю, як у вас, але мій, коли я переступаю поріг, каже, мама, п'яцювати не можна, це забойонено. І я вдома не виступаю, не працюю, я тільки його розважаю, виступає він. Тобто у сина теж є хист до акторської і співочої майстерності? Так, у нас вдома є вже банджо, є укулеле, є сопілка, є губна гармошка, є акордеон. Він каже, що нам в 2-кімнатну квартиру не вистачає ще арфи і контрабасу. Можемо завести ці інструменти і будемо жити у вас. Якщо піде у музичну школу, то за яким класом? Мені здається, що він, як будь-який чоловік, хоче грати на гітарі, бо це дівчатам подобається. Укулеле – це зручна маленька гітарка. Гавайська, так. Але мені здається, я як жінка навчаю його грати в першу чергу на жіночих нервах, бо я знаю, що такі чоловіки подобаються дівчатам. Не так давно з'явився ваш дует з Дідзьо, Цьомою, Цьомою. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком. Чи чоловік ревнував до Дідзьо? Тому що і в кліпі, і під час виступів є певна інтрига. У нас дійсно з Дідзьо є історія до шоу-бізнесу і до цієї пісні Цьомою. Але судячи з того, що я досі живу за тою ж адресою, де і до виходу кліпу Цьомою, мені вдалося переконати чоловіка, що гортати меню не значить замовляти. Тим не менш, історія до кліпу – це ви зустрічалися з Дідзьо? Чи Дідзьо колись до тебе залицявся ще, коли жили у Львові? Коли в нього ще не росла борода, а я була зеленою цибулиною, ми бачилися, і він якраз таки на одному конкурсі підкочував до мене. І став якраз таки тим чоловіком, який мене переконав їхати до столиці і пробувати будувати свою кар'єру. Так що, Дідзьо, ти змінив моє життя.